Доброго дня, Володимир Онець, телеканал СТВ. У мене питання до пана Макрона і до пана Шольца від усіх українців. Я поінформував партнерів щодо поточної ситуації на передовій, про героїчну оборону нашого Донбасу, щодо ситуації на Харківщині, на півдні України. Також проінформував і про ракетні удари щоденні. Загальна кількість різних російських ракет, застосованих проти України, проти мирного населення вже цього місяця наблизилась до 3000 взагалі. Абсолютна більшість ракет була направлена на цивільні об'єкти. Враховуючи все це, я окреслив наші першочергові потреби в обороні. Ми цінуємо вже надану підтримку від партнерів, очікуємо нових поставок, передусім важкого озброєння, сучасної реактивної артилерії, систем протиракетної оборони тощо. Кожна партія такого постачання – це врятовані українці. І кожен день затримки або відкладення рішень – можливість російських військових вбивати українців або можливість руйнувати наші міста. Існує пряма залежність. Чим більше потужних зброї ми отримуємо, тим швидше можемо звільняти наші. Questa è un'immagine storica, ma concretamente la domanda sullo status di candidato dell'Ucraina al presidente Draghi. У будь-якому випадку це рішення президента Макрона, але я просто не впевнений, що є на сьогодні можливість, що президент Російської Федерації готовий щось чути. Мені здається, що він знаходиться в стадії, коли він приймає рішення, а потім вже з кимось говорить. Мені здається, що саме в такому порядку прийняття рішень, не обговорюючи, а спочатку діяти, а потім думати, мені здається, що в такому порядку припинити війну або мати бажання війни, просто бажання припинити війну неможливо. Ось що я маю на увазі. Тому я не впевнений, що це не стосується саме Еммануеля. Я не впевнений, що на сьогодні є ті чи інші лідери у світі, які можуть змусити поодинці змусити Росію припинити війну. Тільки колективно, тільки в цілому, тільки об'єднавшись, це буде дійсно міцна сила, яка зупинить Російську Федерацію. Che Europa sarà? Quando il presidente Zelenskyy, diciamo, è il 28esimo leader di What's the concrete solution that the authority of Romania can find to resolve this problem that affects John?